Як не можна називати картини для Etsy та інших маркетплейсів? Що робити, щоб вони продавались? Приклади з ключовими словами з назвами. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Ми з вами зараз на Etsy у вибірці ось таких невеличких, маленьких, чудових картин. І що нам потрібно робити, на що звертати увагу? В першу чергу, якщо на вашому маркетплейсі є підказки, звертайте, будь ласочка, увагу на ці підказки. Тобто ми дивимося ключові запити і ось ці ключові запити, які нам дає Etsy на даному етапі, ми їх перевіряємо. Перевіряємо в Google Ads по США. І дивимося, що, на жаль, в Google Ads по США ось ці назви картин шукають з цими фразами люди доволі рідко. Від 100 до 1000 в місяць, від 10 до 100. Яка у нас з вами проблема? Проблема в тому, що художники ось ці назви можуть знати дуже добре. А ось такі користувачі, наприклад, як я, та більшість людей не знають назву цієї картини. Чи вони будуть користуватись? Вони будуть користуватись маленька картина, міні-картина. Я перевірила маленьку картину, міні-картину в Google Ads по США, і за допомогою цих фраз від 1000 до 10 тисяч в середньому місяць люди шукають ось ці картини. Друзі, тобто звертаю вашу увагу, якщо ви продаєте ось такі чудові, неймовірні мініатюри, то вам на ряду з тим, скажімо, ключовим запитом, який чітко описує, характеризує вид виробу, який, мабуть, найбільше знають тільки професіонали, вам потрібно добрати ще ключові запити, якими користуються люди, які вперше будуть шукати цей товар. Вони нічого про це не знають. Люди можуть шукати ще цей товар за допомогою, наприклад, якщо це картина акрилом, то картина акрилом мала, картина міні, так? Тобто ми ще ці ключові запити будемо перевіряти. Ось яка наша задача. І, друзі, коли будете дивитися підказки, хоч ви на Etsy працюєте багато років, наприклад, з кожним роком ось ці підказки можуть змінюватись, вони можуть бути різні. Друзі, які є ще помилки по назві картин? Неправильна назва. Головна помилка в назві картини, якщо ви напишете «Яскраве літнє поле з бджілками влітку». І все. Або просто на першому місці напишете «Яскраве літнє синє-зелене поле з бджілками влітку», а вже потім вже якісь там в самому кінці ключові запити по назві. Друзі, як ми маємо правильно писати? Якщо ми хочемо, щоб нас відшукали, ми маємо правильно написати ось цю назву, так? Це ключовий запит, або ось цей, і потім, уже після цього всього, секундочку, або картина акрилом маленька, наприклад, так, acrylic painting, oil painting, і потім вказувати, що там зображено, якого вона розміру. Тобто наш ключовий запит має стояти в тайтл в описі товару на першому місці. Головною помилкою в назві картин, якщо ми нічого слова картина не пишемо, а пишемо тільки те, що там на цій картині зображено. Помилка – яскраве літнє поле з бджілками влітку. Ось це помилка. Звертаю вашу увагу на те, що потрібно добирати ключові запити, за якими шукають люди ваші товари. Друзі, потрібна допомога. Перегляньте мою книгу «Etsy SEO 2024», оновлена в цьому році, чек-ліст у подарунок. Зверніть увагу, як правильно шукати, як підбирати ось ці назви, ключові запити, щоб зробити свій Etsy-магазин та чи будь-який магазин видимим на маркетплейсі. Друзі, якщо потрібно, все під відео напишу і про книги, і про консультації. З вами була Прохорівська Світлана. Будь ласка, напишіть ваші запитання під відео або пропозиції, що розглянете там в слідуючому прикладі. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!